Слухайся, мамо, будь чемним хлопчиком, в садочку не балуйся, а я прийду і підемо куди-небудь пограємося вдвох. Я обов'язково повернуся. Угу, я тебе люблю. Маленький Андрійко від батька ні на крок, хвилини, що лишаються до від'їзду, не гаять. Хлопчик любить побавитися, як і всі його однолітки, ось тільки мрії дорослі. Щоб папа прийшов живим. Хвилююча мить розставання. Поруч із воїнами, рідні і друзі. Жінки не в змозі стримати сліз. Одні емоції. Сьогодні ми відправляємо після короткотривалої відпустки представників Сумщини, нашого реактивного полка, для виконання завдань за призначенням в зоні терористичної операції. Відправляється сьогодні біля 90 чоловік. Захисники вітчизни урочисто вишукуються на плацу. Свій музичний привіт воїнам дарує і малеча. В цей вечір з імпровізованої сцени лунають і слова людської молитви. Берегти від ворогів солдат артполку має покров Богородиці. Ікони з зображенням Божої Матері юні козачата принесли з собою на зустріч. А ще дитячі малюнки та листівки із побажаннями. Кожному з бійців також дісталася порція щирої дитячої любові. Солдат це неабияк розчулило. Конверти відкрили, і там побажання були повертатись живими додому. Дуже приємно, що нас якось цінують нас. Ми все для вас зробимо, що ми зможемо. Настрій бойовий, побіда за нами. За кілька хвилин їм вирушати. Ці хвилини для кожного з них безцінні, як і розуміння того, що вдома завжди надійний тил. Їх чекають дружини, діти, батьки, всі чекають. Дасть Бог, з поміччю Бога війна закінчиться і в нашу пользу України. Все буде добре, будемо надіятися. Чекаємо, любимо, надіємо, що все закінчиться і буде добре. Вони будуть з нами, усі живі, здорові. Хочу, щоб не було ніколи війни, щоб діти спали мирно, і щоб наші всі діти, мужя, всіх повернулися обратно живі і здорові, щоб ніколи не було материнських сліз. Це найголовніше. Із вдячністю за їхній подвиг до солдат звертається малеча. Я всім серцем їх підтримую, молюся за них і бажаю, щоб вони повернулися додому живими і не пораненими. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.